Відродження двох суміжних мікрорайонів, найстаріших в Ужгороді – Радванка і Горяни. Ось головне бажання тутешніх. Жителі активізувалися і створили ініціативну групу, аби відстоювати право на гідне життя. Адже зараз тут проблема на проблемі. Піднятися питання з амбулаторією, до якої дуже важко в погану погоду під'їхати. Заливання вулиць, питання по водовідведенню і водопостачанню нашого мікрорайону, на який є дуже багато скарг. Так само безпеку саме нашого мікрорайону, щоб постійно було освітлення, щоб був велике дуже прохання наших жителів, так само це якийсь патруль, якісь встановлення заходів безпеки в нашому мікрорайоні. Тому що є випадки злочинності, крадіжки, напади на людей і в цілому негативний відгук. Звертали також і до поліції років з 5 назад, і до органів місцевості для того, щоб залучити працівників внутрішніх військ або Національної гвардії, які мають функції Національної поліції, для того, щоб патрулювали даний мікрорайон Радван-Когорянку. Це перехрестя вулиці Дендиші та вулиці Слави. Проблемним питанням даного мікрорайону є, перше, значить, це відсутність водопостачання і водовідведення, зокрема на вулиці Слави, а також провулку Підвальний. А також вирішили питання із зупинкою маршруту номер 10 перевізника. Як бачите, значить, ми вже встановили відповідно трубостойки для знаків, але питання в тому, що необхідно, значить, влаштувати під'їзний майданчик, але на це потрібно відповідні капіталовкладення, яких в людей на даний час немає. 3 роки немає, але це велика проблема для всіх жителів мікрорайону Горян і Радванки. Нам дуже незручно добиратися і отримувати поштові послуги. Ну, найближче відділення нам в Гагаріна знаходиться. А старші люди, звичайно, туди добратися дуже важко для них. І як будуть оплачувати комунальні послуги, газети потрібно. Ну, знаєте, як поштові відділення на деякі послуги. Це дуже нам потрібно. Це – будинок, де народився і виріс відомий угорський поет і політик 17-го сторіччя Іштван Дендіші. На вулиці, яка носить його ім'я, міг би стати родзинкою мікрорайону та приваблювати туристів. Проте не у такому стані. За ці 43 роки наша влада палець об палець не вдарила, аби бодай щось зробити. Я маю на увазі щось це зберегти для того, щоб уберегти від розрушення пам'ятник цей. Пам'ятник непростий, його знають. Під час такого активного дощу, коли бачили, як криша, як решето тече з усіх сторон, затікає. А моя робота заключається в тому, бігати там тазик, підкласти відра, тазик. Ну і вчасно винести, виливати воду, бо інакше воно затікає у хату. А ця занедбана напіврозвалена будівля у самому центрі мікрорайону Радванка теж має історичну цінність. Збудована у 1927 році за пожертви тодішніх жителів. Функціонувала як клуб, а за радянських часів – як бібліотека. У 2004 році, згідно рішення Ужгородської міської ради, було передано відповідно до Ужгородського державного суду інформатики, економіки і права. Після цього почалися дії, пов'язані із проведенням у такий лад, який воно зараз є. Було знято підлогу, все знищено і було перебрано дуже цінний книжковий фонд. Це забито доски не на будівлі, а забито доски на серці Радванку історичного культурного розвитку. Жителів обурив цей факт. Вони активізувалися, аби відстояти і зробити тут соціальний центр. Центр, клуб, бібліотеку, пошту і приміщення для дільничного поліціянта. Але численні звернення до чиновників кількох скликань так і залишилися без реакції. Ніхто за це не береться, хоча треба вже починати нарешті вирішувати цю проблему. Є також проблема із вулицею Тельмана. Якщо її нарешті збудувати, то можна зняти, розвантажити вулицю Гагаріна, не буде цих пробок вічних. Над цим, на жаль, також не хочуть працювати в мерії, але з мешканцями поспілкувалися, зійшлися на тому, що треба починати все-таки готувати цю документацію і вирішувати проблему. Віктор Щедай каже, також треба підтримати і освітні заклади, аби жителі мікрорайонів не водили своїх дітей у інші куточки Ужгорода. Тут сформувалася така активна група, ініціативна мешканців цих двох мікрорайонів. Довгий час працюють, збирають інформацію про проблематику. Я думаю, найближчим часом вони доповнять цей список проблем, щоб ми підготували детальний опис
плану дій, що саме потрібно, щоб ці два мікрорайони відродити.